Наші основні завдання є побудовані на підвищенні якості освіти. Нам дуже важливо, щоб вчителі отримали нові методики. Використання цих коштів, вибір програми підвищення кваліфікації залежить вже виключно від бажання вчителя і від рішення педагогічної ради. Вчитель має вибрати програму підвищення кваліфікації, звернутися до педагогічної ради. Педагогічна рада школи має прийняти план підвищення кваліфікації, укласти угоду з суб'єктом підвищення кваліфікації і підвищити кваліфікацію вчителя. Раніше вчитель проходить підвищення кваліфікації раз в 5 років. Да? Тобто 5 років практично можна нічого не робити, проходити. Але ж 5 років – це ж величезний час. За 5 років взагалі змінюється все. Деякі професії пропадають за 5 років. Ось. А сьогоднішні умови вони передбачають можливість вчителя постійно перебувати в освітньому навчальному процесі для нього. Да? Тобто, що кожен рік відвідувати семінари, тренінги, курси, ось відповідно, і мати додаткову освіту, яка, безперечно, буде тримати завжди людину в тренді.